Добрий вечір. До вашої уваги новини. Спочатку про них коротко. Нема чим за комуналку заплатити і фактично ні на що жити. Повернути зарплатні борги прийшли на сесію Черкаської міськради тролейбусники. Їм винні понад 11 мільйонів гривень. 21 депутат підписали повідомлення про те, що вони з об'єктивних причин не можуть сьогодні взяти участь в пленарному засіданні. Зміни до бюджету Черкас 2018 сьогодні не ухвалили, не було кворуму. Чому обранці не відвідують сесії та коли відбудеться наступне засідання? Там немає якогось чорнуха або дуже якихось жорстких моментів. Там є просто історія 5 людей. Крихка свобода. 35-хвилинну документальну стрічку про жінок і чоловіків, яких ув'язнили на Луганщині після окупації регіону, презентували у Черкасах. Для мене це важливо. Я раніше займалась фігурним катанням, але закрили ковзанку і, на жаль, я не змогла більше. Не вистачає лише трибун. На центральному стадіоні Черкас від сьогодні працюватиме крита льодова арена. Хто випробував кригу першим? І тепер докладніше. Сьогодні на сесію Черкаської міськради прийшли працівники Черкасиелектротрансу. Вони вимагали ухвалити програму фінансування підприємства і повернути 11 200 000 гривень, які їм заборгувало місто. Через це тролейбусники півтора місяці не отримують зарплату. Не можуть розрахуватися за електроенергію та купити шини. Інженер комунального підприємства «Черкасиелектротранс» Олег Жолдак прийшов на сесію міськради, аби повернути зароблені гроші. Їх не отримував півтора місяця. Нема чим за комуналку заплатити і фактично ні на що жити. Зі слів директора комунального підприємства «Черкасиелектротранс» Петра Кучера, без заробітної плати нині 418 працівників. Страйкувати вони не збираються. Будемо працювати до тих пір, поки буде останній технічно відремонтований тролейбус. Або їх почули, тролейбусники заблокували вихід депутатів із сесійної зали. Ми не отримаємо свою заробітну плату вже за грудень місяць. За листопад ми не отримали, вже за грудень ми не отримаємо. І не так, як немає бюджету міста, вони його не розглядають. Ми в січні також не будемо отримувати заробітну плату, вони нас вже достали. Зі слів директорки департаменту фінансової політики Черкас Наталії Джуган, кошти на погашення боргу виконавчий комітет міста знайшов. Ухвалити рішення про їх спрямування можуть лише депутати. Якщо сесія відбудеться, чи встигнуть профінансувати, вона не знає. Якщо б сьогодні відбулася сесія, абсолютно нормально ми б завершили бюджетний рік. Треба зробити буде відповідні коригування, підняти в казначейство асигнування довідками. Це просто не можна зробити в один день. Тим більше ми не знаємо на сьогодні регламент роботи казначейства і по завершенню бюджетного року. Чи будуть тролейбусники далі працювати, вирішували о 14-й на засіданні колективу. Їхню позицію прокоментувала голова профспілкового комітету Лідія Бут. Завтра ми йдемо на сесію знов, якщо опять не буде кворуму, то ми 18 грудня з 10 години оголошуємо безстрокову акцію соціального протесту з залученням громади міста, громадських організацій і представників ОСББ. Поки що ми ходимо, да, поки що ходимо. А що далі буде, я не знаю. Нагадаємо, з вимогою виплатити їм кошти працівники тролейбусного парку приходили на сесію міськради 11 грудня. Тоді через відсутність кворуму вона не відбулася. Борг підприємства виник через призупинення ухвали суду рішення канівської сесії про виділення коштів. Щоб погасити заборгованість, виконавчий комітет міста вирішив перенаправити на підприємство 11 мільйонів гривень з департаменту житлово-комунального комплексу. Таке рішення можуть ухвалити лише на сесії. Оля Гуржі, Сергій Єфімов, новини. Із вимогою внести зміни до бюджету Черкас на 2018 рік та спрямувати гроші на утеплення будинків, на сесію прийшли і представники міської спілки власників житла. Зі слів голови громадської організації Майі Лебедєвої, їм за співфінансуванням міська влада мала спрямувати 13 мільйонів гривень. Пообіцяли головам ОСББ будинкам, які пішли по співфінансуванні, до 13 мільйонів гривень. Люди виконали роботи, підрядчики лишились без коштів і вимагають у людей, тому що робота виконана. Порядка 13 мільйонів – це не 1300 гривень і не 13 тисяч. І якщо півроку нам обіцяли по результатах першого півріччя, тобто це червень, то сьогодні вже грудень, а коштів відбудеться немає.
Зміни до бюджету 2018 року депутати Черкаської міськради сьогодні не ухвалили через відсутність кворуму. Продовження 59-го пленарного засідання не відбулося. До сесійної зали прийшли 17 депутатів, 26 не з'явилися. Чому обранці не відвідують сесії та коли відбудеться наступне засідання, розкаже Тетяна Недбайло. О 10-й ранку до сесійної зали зібралося 17 депутатів. Для проведення засідання необхідно 22. Ще 5 листопада звернулися до міського голови з вимогою провести сесію. От 14 днів згідно законодавства було його право, потім наступає право секретаря міської ради. І ми, наше право депутатів міської ради настало 8 числа. Ми зібралися 11 на сесію, вони не прийшли. Раніше призначена сесія мером на 6 листопада перенесена на 13, і ви бачите, сьогодні вони знову не явилися. Як повідомила Вікторія Курч, начальник відділу з питань роботи Черкаської міськради, сьогодні вранці отримала лист із підписом 21 депутата з проханням не скликати сесію. 21 депутат підписали повідомлення про те, що вони з об'єктивних причин не можуть сьогодні взяти участь в пленарному засіданні. Я це повідомлення отримала, як і Ярослав Володимирович, сьогодні зранку, бо вчора він був у відпустці. Сьогодні він 8 годин мені принесли це повідомлення з резолюцією мого керівника Ярослава Володимировича повідомити депутатів. Ми розіслали всім на електронну пошту це повідомлення, але ж на сесію ми прийшли. 18 депутатів у листі прохали перенести засідання на 26 грудня, троє на 21 грудня. Утім, Ярослав Нищик наголосив, що сесію необхідно скликати не пізніше 20 грудня. 22, 23, 24, 25 грудня – це вихідні дні. А відповідно, оскільки це вихідні дні, то 21 грудня це буде останній день, коли казначейство прийматиме фінансові документи на проплату. Ми вже просто не зможемо провести ці видатки. Казна має свій режим роботи. Він ще сьогодні, вони не сказали нам, який день останній. Для того, щоб провести видатки, нам треба ще провести довідками уточнення. Відповідно, це дуже багато довідок. Просто казна навіть фізично не встигне це забезпечити. Громадськість заблокувала двері і обіцяла не розходитися, поки депутати не зберуться. П'ятнадцять депутатів зареєстрували термінове звернення до секретаря міськради з проханням провести позачергове засідання сесії міськради завтра. Я дав розпорядження підготувати проведення пленарного засідання завтра о 10-й годині ранку. На засідання не прийшли представники фракції «Батьківщина», «Самопоміч», «Черкащани», «Свобода» та позафракційні депутати. Ми спробували зв'язатися з ними, аби дізнатися причину їхньої відсутності. Всі знають, що насправді проведення сесії Черкаської міської ради, крім того, що воно може вирішити певні поточні проблеми міста, в першу чергу для дійсної опозиції в нашому місті потрібно для того, щоб в незаконний спосіб позбавити 5 депутатів Черкаської міської ради мандатів. Ми не будемо грати в ці ігри. У мене службове відрядження. А завтра будете? Ну, планую. Очільник фракції «Батьківщини» Роман Діскан відмовився коментувати. Зможете сьогодні прокоментувати? Не зможу. А чому? Ну, не зможу, тому що зайнятий. Представники фракції «Свобода» та «Черкащани» на телефонні дзвінки не відповідають. Нагадаємо, попередня сесія міської ради мала відбутися 11 грудня. Проте через відсутність кворуму її перенесли на 13 грудня. Зі слів Вікторії Курч, остання сесія відбулася 23 жовтня. Опісля дві запланованих не збиралися через відсутність кворуму. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини. Фільм про п'ятьох колишніх полонених «Крихка свобода» презентували сьогодні у Черкасах. Показ відбувся в кінотеатрі «Україна». Кінематографісти об'єднання «Вавилон-13» та студія «Doc Note Films» спільно із правозахисниками Східноукраїнського центру громадських ініціатив створили документальну картину про долі чоловіків і жінок, яких ув'язнили у підвалі приміщення колишньої Луганської облдержадміністрації одразу після окупації регіону. Про враження глядачів від перегляду. Далі Ірина Філенко, вона повернулася із презентації. Режисер фільму «Крихка свобода» Костянтин Кляцькін роботу про цивільних українців, які пережили полон, називає спільним проєктом між правозахисниками та кінематографістами. Ми намагалися зробити цей фільм більш якимись мистецькими методами,
для того, щоб можна було донести проблему людей, які прийшли в полон, максимально доступне для масового глядача. Там немає якоїсь чорнухи або дуже якихось жорстких моментів. Там є просто історія п'яти людей, які пройшли незаконне ув'язнення. В Україні фільм показали у Северодонецьку, Слов'янську, Дніпрі, Теребовлі, на Тернопільщині. За кордоном 35-хвилинну картину побачили у Варшаві. Ми їздили по Україні вже в багатьох містах, показували цей фільм. Скрізь глядач здатен до... Він висловлює свої емоції і після показу тиша в залі. Герої нашого фільму, вони фактично потрапили до підвалу за свою патріотичну позицію, що вони не здалися і відстоювали навіть на окупованих територіях свою проукраїнську позицію. У них була власть. У них була влада. Це дуже хороший індикатор. Дай людині хоча б маленьку владу і подивишся, що з нею буде. Автомат в руках – це вже є влада. Сьогодні фільм переглянули студенти Черкаської медичної академії Олександра Матусевич та Альбіна Кулик. Дуже складно дивитися і відчувати, як люди фактично пережили, можна так сказати, смерть, можна так сказати. Вони були деякі 3 місяці, деякі місяць, їх вбивали морально, вони почали після цього цінувати свободу і вони почали любити життя, те, що ми не вміємо робити зараз. Після перегляду залишилось таке враження, що я зрозуміла для себе, що потрібно цінити те, що ми маємо, тому що в нас може статися в будь-який день таке становище, як відбувається в Луганську, Донецьку. Ми повинні цінити те, що ми маємо, співчувати людям тим. Мабуть, не буде такої людини, яка б залишилася байдужою після розповіді. І всі ми добре розуміємо, що ці розповіді є дуже цінні для наших студентів, для підростаючого покоління, тому що вони змушують їх і задуматися, і переосмислити, і по-іншому подивитися на це життя. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини. Школу для майбутніх батьків відкрила черкащанка Анастасія Павлюченко. Тут на фітболах жінок вчитимуть розслаблятися та тримати тіло в тонусі. Також відвідувачки занять проходитимуть психологічну підготовку і арт-терапію. Все, аби допомогти майбутнім мамам підготуватися до пологів. На першому занятті побувала Тетяна Рева. Зараз тим тазом, ми вперед, можна трошки вперед-назад, і ти свою увагу звертаєш на ті м'язи, вони теж працюють вперед-назад. Тазова дна вона називається, тазові м'язи. Інеса Береза разом з чоловіком Олександром готуються до партнерських пологів. Мені подобається займатися, готуватися до пологів, тому що це додає впевненості в тому, що відбувається. Ти отримуєш практичні знання, теоретичні. І фізична підготовка дуже важлива до цього етапу в житті. На краєшок м'ячика трошки сюди ставиш, ти його трошки і ще трошки. І тепер спина, ти сюди найбільше розслабляєш. Такі заняття є партнерськими, батько – учасник занять. Роль тата – підтримувати маму всіляко, особливо вона буде дуже емоційна. Їй буде не до того, щоб думати про якісь там практичні речі під час пологів. Вона буде думати, як саме народити, а роль тата – їй допомогти у цьому. І допомогти в тому, на що вона, можливо, не буде звертати уваги в цей час. Ці вправи жінка може використати під час пологів, розповідає інструкторка з підготовки до пологів Анастасія Павлюченко. В пологовому залі є м'яч, є такий килимок каремат, його миють перед кожною пологою. Майбутня мама використовує в своїх пологах м'яч, каремат і ось ці вправи і досить успішно. Ідея створити школу для майбутніх батьків у психолога, арт-терапевта та багатодітної мами Анастасії Павлюченко виникла 4 роки тому. Заняття складається з 3 частин. Інтелектуальна частина – це все, що треба знати про зміни вагітності, що відбувається під час пологів, що робити з дитиною, коли вона вже народилася. Далі
Друга частина – це фізична. Ми готуємося фізично, готуємо всі м'язи, які нам потрібні будуть під час пологів. І третя частина – арт-терапевтична. Підготувати майбутніх батьків до пологів фізично та емоційно – така мета школи для вагітних, розповідає Анастасія Павлюченко. Інформацію дають, що відбувається зараз зі мною, да, ну, з вагітною, тому що щось відбувається, а що саме я не можу назвати, не можу сама собі пояснити. І якщо собі не можу, то і оточуючим, родині не можу так пояснити. Знижується конфліктність, знижується тривожність, напруга така і в стосунках, і внутрішня. Зі слів заступника головного лікаря з акушерсько-гінекологічної допомоги Черкаського обласного перинатального центру Наталі Лакусти, підготовка до пологів є важливим етапом для майбутніх батьків. Підготовка жінки до пологів – це дуже важливо, тому що зараз практично 92-95% – це є партнерські пологи. Тому жінка, якщо перебіг вагітності є фізіологічним, нормальним, немає ніяких ускладнень, вона може займатися і вправами, і йогою деякі жінки в мене проходять, займаються, і плаванням. Одних з моментів підготовки жінки до пологів є школа відповідального батьківства. Ці школи працюють практично в усіх районах, в міських центрах, ну і в перинатальному центрі, також для жінок, які поступають до нас на пологи. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини. Льодову арену відкрили сьогодні у Черкасах. Над її зведенням 3 місяці працювали підприємці із Кропивницького. Облаштували ковзанку на території центрального стадіону. Першими на арену вийшли професійні спортсмени. На відкритті побувала і наша Олена Нечтайло. Першу вийшла на лід нової ковзанки фігуристка Анастасія Широкопояс. Вийшла взагалі не так, як я хотіла. А так-то, в принципі, мені було саме головне, щоб люди побачили, як воно насправді. Що фігурне катання – це не те, що якийсь там тупий стереотип по поводу того, що якщо ти вийдеш на ковзанку, ти можеш впасти або ще щось. Ні, насправді це дуже великий спорт. Звісно, будуть травми, будуть падіння. Але без падіння не буває зльотів. На відкриття цієї ковзанки чекали професійні хокеїсти, розповідає один із них Андрій Клюшньов. Сьогодні ввечері в нього тут відбудеться перше тренування. Займаюсь 15 років аматорським хокеєм, отримую певні успіхи. Але повноцінно тренуватись не виходило, оскільки у нас не було ковзанки. Зараз у нас вона є, і я впевнений, успіхи будуть значніші. Я вже в передчутті того, коли у нас буде ковзанка, поки мені в це ще не віриться. Серед відвідувачів 12-річна Дарина Коломієць. Дівчина на ковзанах з 3 років. Чекала її відкриття, нам в школі розказали про неї, і так випало, що ми сьогодні прийшли. Для мене це важливо, я раніше займалась фігурним катанням, але закрили ковзанку і, на жаль, я не змогла більше кататися. Разом із Дариною прийшла її подруга Анна Борисова. Мені дуже подобається фігурне катання, воно дуже елегантне. І я думаю, що мені сподобається кататися. Я ще не пробувала себе. З батьками прийдемо ще, з сестрою. Облаштування ковзанки тривало 3 місяці на території центрального стадіону. Нині на арені не вистачає лише трибун. Надали нам оце місце, і ми прийняли таке рішення збудувати і подарувати от місту Черкаси, Черкаської області льодову ковзанку. Це буде зв'язано з посадочними місцями трибун. Це буде розроблятися проєкт і буде считатися. А під самим на нашій ковзанці на полі може кататися одноразово десь до 150 осіб. Зі слів директора центрального стадіону Черкас Юрія Гончарова, площа ковзанки у 1500 квадратних метрів дозволяє проводити змагання всеукраїнського рівня. Стандарт національної хокейної ліги, яка дозволяє проводити змагання всеукраїнського рівня. Ми про міжнародний рівень, зрозуміло, казати не будемо, але змагання по хокею проводяться і на таких ковзанках у нас зараз в Україні, чемпіонат України. Для фігурного катання, зрозуміло, також тут є повністю всі ті стандарти, які потрібні для проведення всеукраїнських змагань. Ми чекаємо. У нас є в нас в Черкасах 2 хокейні команди. Олена Нечитайло, Сергій Єфімов, новини. І поки що це всі новини. Наступний випуск переглядайте о 20:40. Побачимось.